наша, бо ти синій, плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя нелайменні, мамко ж моя нелайменні. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми. Жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. На моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача, бо ти синій, плине кача. Кача, бо ти синій, плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя нелайменні, мамко ж моя нелайменні. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Погину я в чужім.
краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Шановні батьки, родичі загиблого, односельчани. 343-й день війни. 343 дні героїчного супротиву російській навалі. Боротьби за існування
право бути собою. 343 дні горя, сліз, молитви за ближніх. Рашистські нелюди піддають ракетним обстрілам мирні міста і села, руйнують лікарні, пологові будинки, школи, дитячі садочки, вбивають дітей. Щодня ворог завдає нам нового болю, вбиваючи мирне населення та найкращих українських воїнів. Вони гинуть, захищаючи нас з вірою в перемогу та щасливе життя наших нащадків у вільній державі. Адже не можна зломити волю народу, якого правда, сила ніким звойована ще не була. Для кожної громади загиблий – це герой. Сумна звістка докотилася і до нашої громади. Сьогодні в нашому селі скорботний день. В останню путь проважаємо воїна, захисника Майбороду Андрія Вікторовича. Андрій Вікторович народився 10 липня 1978 року в місті Київ. Дитинство та шкільні роки пройшли теж в Києві. Після школи навчався в університеті імені Тараса Шевченка, потім інститут Драгоманова. Службу в армії проходив в Харкові в внутрішніх військах. Після закінчення служби працював позняки в сервіс. В житті був врівноважений, тихий, а особливо відповідальний. Не став Андрій Вікторович осторонь, коли на нашу українську землю вдерлися рашисти. В квітні 2019 року підписав контракт на службу в 72-гу бригаду чорних запорожців на посаду гранатометника. Розпочинав Андрій свій бойовий шлях з Попасної. Після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України 24 лютого 2022 року воював в Ірпіні, потім Бровари, Сєвєродонецьк, Бахмут і ось Вугледар. Загинув 24.01.2023 року від отриманих поранень, несумісних з життям, поблизу населеного пункту Вугледар Донецької області. Проявивши мужність і героїзм, залишився вірний військовій присязі та українському народу. Схиляємо голови перед героєм, який боронив українську землю від варварства російських нелюдів, щастю і до кінця виконавши свій службовий обов'язок, віддавши за мир Україні саме цінне, що є – власне життя. Дякуємо тобі, Андрію, за твій подвиг. Але жодні слова не зможуть зменшити біль втрати рідної людини. Дякуємо вам, Вікторе Івановичу, за такого сина, за сина героя, за те, що навчили Андрія любити свою землю, свій народ, нашу Україну. Ми щиро поділяємо ваше горе і сумуємо, і підтримуємо вас в годину скорботи. Приносимо щирі співчуття всій родині загиблого. Нехай Господь дасть вам сили перенести це горе. Подвиг Андрія назавжди останеться в наших серцях, в пам'яті людській, як нагадування, якою ціною нам дісталася перемога. Хвилиною мовчання та приспущенням державного прапора прошу віддати шану загиблому воїну і всім загиблим воїнам, які полягли в боях за нашу Україну. Спочивай з миром! Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Шановна громада, шановна Кривчунка, війна то горе. Якщо до цього ми дивились фільми про Другу світову війну, дивились про три втрати, дивились, що десь далеко в Сирії бомбардували, гинули люди, то зараз ми бачимо це. Отут у нас. Сьогодні війна, руйнування, і гинуть люди в кожному нашому подвір'ї. Ми зрозуміли, що таке війна.
Ми в голові, в душах проклинаємо тих, хто затіяв цю війну. Вона несправедлива. Вона загарбницька. Тому що наші сусіди звикли тільки грабувати те, що хтось своїм творчим даром збудував. Народив і виховав дітей, які вміють будувати потім. А для чого це все робити? Для чого витрачати зусилля? Ми зробимо зброю, підемо і заберемо. Бо ми сильні, і нам це можна. Але ніякі прокльони не захистять нас від цього. І українці, маючи потужний генетичний код захищатись, захищаються. Хто в Збройних силах України, а хто допомагає Збройним силам України. І ми об'єдналися. І смерть кожного нашого воїна об'єднує нас все більше і більше. І ми чітко карбуємо в своїх головах. Це не може бути даремно, це не пройде безслідно. І ми перемогу отримаємо. Надзвичайно великою ціною. Смертю наших дітей, рідних, близьких. Але ця смерть є заради життя. Заради того, що ми будемо мати своє. Найперше звання українця. Свою культуру, свій побут, шану нашим предкам. Ми будемо мати своє лице. І якщо рашисти прийдуть і скажуть, ви не українці, ви ніхто, то ми скажемо, ні, ви глибоко помиляєтесь. Ми є українці і перемога буде за нами. Шановна громада, я від кожного з вас висловлюю вдячність батькам за сина, за те, що ви виховали справжнього воїна. Я не знав його в житті мирному. Можливо, він щось десь і зробив неправильно. Але оця його дань суспільству перекреслила все, і ми його проводжаємо сьогодні як героя. І будемо шанувати його довічно. І Україна буде пам'ятати подвиг його, його побратимів. Слава воїнам, захисникам України! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Горе за горем увірвається важким гуркітом в наші домівки, в наші сім'ї. Так судилося і сьогодні. В прекрасну кривчунську сім'ю увірвалося горе. Сьогодні ми проважаємо на небеса на вічну службу прекрасного солдата, сина своєї батьківщини, сина, брата, солдата Майбороду Андрія Вікторовича, який ціною власного життя зупинив клятого ворога на найгарячішому напрямку, вугледарському напрямку. І проважаючи в останній путь, як в останньому документі, сповіщенні про загибель значиться, загинув я герой, вірний військовій присязі і українському народові. Тож, шановний Андрій, спочивай з Богом, хай буде пухом тобі земля. Шановні рідні, батько, брати, сестри, найщиріші співчуття, скорботи від всіх військовослужбовців. Перемога неодмінно буде за нами. Хай з Богом спочиває. Слава героям, слава Україні! Поки душі спочило, рева Божого на представленого воїна героя Андрія і за відпущення йому всякої провини вільної, женевільної. Господи!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь боселеве душею там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя нашого просимо. Подай, Господи. Господи, помолимось. Господи, помилуй. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочило раба твого на представленого воїна, героя Андрія Христе, Боже наш. І тобі славу воссилаємо, начальним Отцем, Пресвятим, Благим, Творчим Духом, нині, по сей час і навіки вічні. Амінь. Простіть, люди, рабу Божому Андрію. Хай Бог простить. Простіть, люди, рабу Божому Андрію. Хай Бог простить, і ми прощаємо. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на плине кача, поти синій.